вечір приходить у наші домівки і настає час корнієвих казок. Мене звати дядечко Корній, і сьогоднішній вечір ми проведемо не самі. У нас сьогодні в гостях буде одна вельми цікава пані, яка захоплюється журналістикою і казками. Наша довгоочікувана гостя – Ольга Шевчук. Крім того, що вона письменниця і поетеса, Оля ще й журналістка, роботу якої можна почути і побачити на телеканалах всієї України. Оля, скажи, будь ласка, ти мріяла стати журналісткою чи мріяла стати письменницею? Ого, я тобі скажу, що я в одну мить зрозуміла, що мріяти небезпечно, тому що мріям властиво збуватися. І свого часу в дитинстві, коли я мріяла, що от у Рівному буде телекомпанія, я обов'язково там буду працювати, я тоді не могла уявити, тому що мені здавалося, що для того, щоб працювати на телекомпанії, для цього має бути щось таке подібне до Останкінської вежі. А в Рівному такого не буде. Направду, все змінилося, і дуже швидко я стала працювати на телебаченні, і вже 28 років я маю такого собі стажу телевізійного журналістського. А скільки часу ти пишеш казки? Казки пишу, відколи у мене народилися діти. Ти знаєш, що їх у мене четверо, і коли вони ставили якісь такі запитання, що це, для чого це, і я не знаходила відповіді, це зараз легко загуглити. А раніше, ну, де знайти? Мені треба було шукати в енциклопедіях. І от якраз, коли син запитав, мамо, а хто такі бабаї, навіщо він забирає дітей? Ми почали шукати і нічого не знайшли. Тому довелося вигадувати. І от така казочка, вигадка, в яку ми вплили дуже багато, народилася на світ 20 років тому. А чи могла б ти розказати нашим маленьким і дорослим малюкам історію про бабая? Звичайно, історій про бабая у нас багато. Ми потім зрозуміли, що це можна зробити такий цикл казок. І от вони одну у нас з них. Одну з них ми сьогодні розкажемо. Як Лесик бабаю допомагав. Якось увечері мама, як завжди, зайшла до Лесика в кімнату, щоб вкрити його теплою ковдрою і поцілувати перед сном, побажати солодких снів. «А казочку?» – зі щирим подивом запитав хлопчик, бо то теж була щоденна традиція. «Вибач, синку, не сьогодні. Ти ж бачиш, як багато у мене ще роботи. Давай завтра перед сном прочитаємо дві. Домовились?» «Так нечесно. Я без казочки не засну. А як не спатиму, то буду вирядувати». «А ти знаєш, що вирядливих дітей, які не хочуть спати, до них приходить бабай і забирає їх у свою велику торбину?» – сказала мама. «А хто такий бабай? І навіщо йому вередуни?» – поцікавився Лесик. «Це страшний дідуган, якому чомусь конче потрібні вередливі діти. Але ніхто не знає, навіщо. Тому краще засинай, бо чемних і слухняних він не зачіпає». Мама поцілувала сина, вкрила його ковдрою, вимкнула в кімнаті світло і пішла. Лесик міцно стулив повіки, але думки не давали спокою. Ну навіщо тому бабаєві вередуни і непослуги? Куди він їх забирає? І чи повертає додому? Треба якось самому дізнатися. Лесик підвівся з ліжка, тихенько підійшов до вікна, відчинив шибку і став чекати на прихід бабая. Минуло, напевно, півгодини, але всюди тиша. Хлопчик вирішив, що сьогодні вже ніхто не прийде, бо він же ж не вередує. Та саме тоді, коли Лесик спробував зачинити вікно, перед ним з'явилося дуже дивне і сумне обличчя бородатого дідугана. Лесик зойкнув від переляку, але одразу опанував себе і запитав: «То ви є той бабай, який вередунів забирає?» «Так, це я. Але ти не вередун, ти просто не послух, ти не зробив, як веліла мама, не ліг спати». І вже хотів було дмухнути на Лесика чарівний пилок забуття, щоб вранці хлопчик не пам'ятав цю зустріч. «Зачекайте, але навіщо вам вередуни? Куди ви їх забираєте і для чого вам чужі діти?» «Та мені не потрібні чужі діти, я шукаю своїх онуків. Вони надзвичайні вередуни, непослуги, бешкетники і збиточники. Якось образили чаклунку, закидали камінням її чарівне джерело, вона їх зачарувала, тепер онуки незрячі вдень, а вночі бродять світом, йдуть в чужі оселі, шукають свій дім, а я ходжу слідом. Не пам'ятаю, які вони, тому інколи беру з собою чужих вередунів. Але всі діти добрі і лагідні, і навіть найбільші бешкетники. Тому усіх я вранці повертаю додому. Дмухаю пилком забуття, і ніхто не пам'ятає нашої зустрічі. Не дмухайте на мене, будь ласка, я спробую вам допомогти. Нещодавно ми були з батьками у лісі і бачили купу каміння на галявині. Тато казав, що старожили розповідали, мовляв, тут колись було джерело. Ходімо разом, я покажу». Бабай дуже здивувався, але повірив хлопчику, посадив його на свою диву колісницю, запряжену совами, і помчали.
дуже швидко опинилися біля купи каміння в лісі. «Давайте спробуємо розібрати те каміння, а раптом джерело повернеться!» – захоплено говорив хлопчик. «Я не здужаю, але разом впораємось до ранку». Довго працювали Лесик і Бабай, але таки прибрали каміння. Втомлені сіли спостерігати. Аж раптом із заглибини задзюркотіла водичка. «Ура! Чаклунка пробачила! Чари зникли! Ваші внуки врятовані!» – закричав Лесик. Дідусь заплакав. І в цю мить на галявині з'явилося 7 дітей. «Я вас всіх знаю і ніколи не забуду. Приходьте до мене в гості по черзі. Будемо бавитись, але не бешкетувати. Згода?» – радісно говорив хлопчик. Усі кинулися обіймати одне одного. І свого дідуся, і дякували Лесику. Почало розвіднятися, і хлопчик мав повертатися додому. Дідусь підхопив його на колісницю, і вмить Лесик був знову у своїй кімнаті. «Не дмухайте пилком, діду! Я дуже хочу розказати мамі про цю пригоду!» Бабай посміхнувся і зник. Цієї миті в кімнату зайшла мама. «Лесику, прокидайся, час збиратися в садок». «Мамо, бабай більше не забиратиме вередунів, ми знайшли його внуків». «Справді? Це прекрасно, але я хочу знати подробиці», геть нічого не розуміючи, сказала мама. «Тепер це буде моя історія. Сьогодні ввечері я тобі розповідатиму казку», підморгнув Лесик. «Чудово, я дочекалася свого казкаря», посміхнулася мама. Чи варто боятися бабая, вирішувати, звичайно, вам. І бабаї, виявляються, теж бувають зовсім різними. І я бажаю вам, щоб до вас прийшов добрий бабайко. Але перед тим, як він завітає до вас у гості у ваших снах, я закликаю вас поставити вподобайку під цим відео і підписатися на нас у соціальних мережах. На цьому всього доброго і прекрасної, доброї зустрічі з бабайкою.